Окупанти вчергове атакували мирні населені пункти Харківщини з ведення від Хова за добу. За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Петропавлівка, Кутлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Дергачі, Липці, Рублене. О 19-й в Куп'янському районі в селі Новоосинове на території приватного домоволодіння загинув 66-річний чоловік. О 16:30 в селі Липці внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків. О 16:02 в місті Дергачі влучання ворожих кабів. Отримали поранення 8 дітей, а також чоловік 75 років. О 12:33 у Чугуївському районі Зміївської громади в селі Островерхівка зафіксовано влучання у фермерське господарство. Горіли 2 господарчі будівлі, що не експлуатуються. Ангар, 3 господарчі споруди. Об 11:30 в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу отримав поранення 66 річний чоловік. О 10:00 в Куп'янському районі в селі Кучерівка внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль з причепом. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 30 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили 3 пожежі у Чугуївському та Харківському районах області. Так, зранку окупанти вгатили по лісовому масиву на території Старосалтівської громади Чугуївського району. Їхні снаряди підпалили хвойну підстилку на площі 1 гектара. Рятувальники ДСНС у співпраці з пожежниками лісгоспу ліквідували вогонь протягом 2 годин. Опівдні ворог завдав удару по селу Островерхівка Чугуївського району. Він прийшовся на комерційні господарчі і складські будівлі, що не експлуатувалися. Площа пожежі склала близько 300 квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано. Постраждалих немає. Трохи згодом ворожі каби прилетіли посеред міста Дергачі Харківського району. В результаті атаки постраждало 9 людей, серед яких 8 дітей. Рятувальники загасили пожежу у трансформаторі. Пошкоджено 7 адміністративних будівель та 15 приватних будинків. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 12 атак, зокрема у районах населених пунктів Новоєгорівка, Сіньківка, Петропавлівка, Кислівка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росія може готувати наступ на 2 області України. Про це заявило у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За словами заступника голови ГУР Вадима Скібіцького, Росія готується до наступу на Харківську та Сумську області наприкінці травня або на початку червня. За даними посадовця, росіяни не мають достатньо сил, щоб захопити ці міста, проте можлива операція для входу і виходу. Скібіцький зазначає, що час початку наступу залежить від міцності української оборони на Донбасі, але припускає, що основний поштовх в Росії розпочнеться наприкінці травня або на початку червня. Байден у передвиборчий період має намір менше говорити про війну в Україні. Про це пише видання «Політико». Відомо, що команда президента США Джо Байдена має намір зробити так, щоб постійна прихильність Сполучених Штатів війні в Україні не привертала уваги під час його передвиборчої кампанії. За даними видання, справа демократії залишиться центральним компонентом передвиборчої кампанії Байдена. Як об'єднуюча нитка для обговорення всього – від України до Дональда Трампа, до абортів, безпеки зброї та освіти. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Камероном. Гарант зазначив, що поінформував посадовця про ситуацію на фронті. Говорили також і про озброєння, передбачене пакетом підтримки від Великої Британії, про який оголосили минулого тижня. Мова про бронетехніку, боєприпаси та ракети різних типів.
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном, для завдання ударів по цілях всередині Росії, адже Москва б'є по українській території. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на інтерв'ю Кемерона. Міністр також пообіцяв 3 мільярди фунтів стерлінгів, 3,74 мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні протягом стійкого періоду. Понад 7 тисяч рятувальників чергуватимуть в Україні на Великдень. Про це повідомили в ДСНС. Як заявив пресофіцер відомства Олександр Хорунжий, готові до чергування понад 7 тисяч рятувальників і понад 2200 одиниць пожежної, рятувальної та іншої спеціальної техніки. У разі ускладнення ситуації за потреби ці сили та засоби ДСНС можуть збільшуватися, є відповідні резерви. Також він додав, що рятувальники додатково залучать резерви і координуватимуть підрозділи таким чином, що по мінімальні терміни ліквідувати надзвичайну ситуацію або пожежу. На Закарпатті розпочалося масове цвітіння у долині нарцисів. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Заповідний масив неподалік міста Хуст входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Долина на Закарпатті – найбільша рівнинна ділянка в Європі, де росте нарцис вузьколистий. Також відомо, що зривати квіти в долині нарцисів заборонено. Харкову важливо отримати кошти на підготовку до опалювального сезону. Про це повідомив мер Ігор Терехов під час засідання Держкомісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зустріч представників державної та місцевої влади, а також інших ключових відомств країни була присвячена підготовці прифронтового мегаполіса до майбутньої зими. Тож очільник Харкова акцентував увагу на тому, що необхідно прискорити постачання обладнання, генераторів, когенераційних установок та іншого устаткування, аби в умовах війни місто було з теплом, світлом та водою. Є декілька питань, які стосуються того, як нам пришвидшити цю працю. Перш за все, це когенераційні установки, це газотурбіни і установки, які будуть виробляти електроенергію. І ми проаналізували всі можливості всіх країн і всіх виробників цього устаткування, надали повний перечень, де що брати і що вже виготовлено і що ми можемо придбати. І тут дуже прошу прискорити роботу з донорами, чи то виділення з резервного фонду кошти для того, щоб ми могли придбати, бо попит дуже великий сьогодні на все це устаткування, а нам залишилось дуже мало часу, стислий час щодо монтажу, бо ще привезти їх потрібно і змонтувати. І це є певні труднощі, я маю на увазі строки монтажу. Також Ігор Терехов зауважив, що на рівні держави необхідно укласти певні домовленості, аби для такого обладнання було нульове розмитнення. Є питання щодо митниці, бо коли я общаюсь з донорами, з міжнародними фондами, вони питають щодо розтаможки цього всього обладнання, щоб не сплачувати ще декілька коштів для того, щоб розтаможувати. Крім цього, ми зробили такий моніторинг і знаємо, що у НАК «Нафтогаз України» є 3 когенераційних установки, які не використовуються, і дуже б хотіли б їх отримати, бо вони зараз не потрібні НАК «Нафтогаз України», а потрібні Харкову, і дуже прошу, щоб нас підтримали. Ще одне важливе питання – це забезпечення Харкова модульними котельнями, які у випадку необхідності зможуть дати тепло у будинки міста. Що стосується модульних котельень, теж було таке, що МВД, ДСНС придбали ці модульні котельні, і хотілося б розуміти, можуть вони нам надати в користування чи не можуть, щоб ми це розуміли. Також Ігор Терехов вкотре наголосив на необхідності захистити небо над Харковом, а особливо над об'єктами критичної інфраструктури. Що стосується ТЕЦ-3, ми виконаємо всі підготовчі роботи і не зупиняємось, будемо теж, але, звісно, кошти, по-перше, і, по-друге,
скільки б ми не ремонтували ТЕЦ-3, ТЕЦ-5 і Зміївського ТЕЦ, я ходжу по землі і чудово розумію, що потрібно спочатку розуміти, зможемо ми захистити їх чи не зможемо. І тоді вже будемо кошти туди виділяти чи не будемо кошти туди виділяти, бо потратимо кошти. Ми вже мали такий досвід, на жаль, коли ми два рази робили ТЕЦ-3, два рази втратили її. Тому не потрібно виділяти кошти на те, що не буде збережено. Ще одне питання, що порушували на засіданні, стосувалось створення додаткових свердловин у міських лікарнях, аби забезпечити їх водою на випадок надзвичайних ситуацій. Ми працюємо, не зупиняємо, що щодо свердловин, дійсно потрібно, ми проаналізували всі свердловини, які є, маємо ще декілька потужностей щодо лікарень. Дійсно, є лікарні, які, в яких є вже свердловини, в яких можливо пробурити свердловини, а є там, де водоносний слой, він не відповідає, там неможливо ці лікарні заживити від свердловин, тому це теж дуже важлива річ. Всі питання та проблеми Харкова, кажуть учасники засідання, обговорили конструктивно, тож у подальшому розроблятимуть відповідні рішення, аби у прифронтовому місті були необхідні умови для життя людей. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров, Харків, новини. Як сприйняли харківські підприємці рішення міської ради щодо скасування частини податків? Чи допоможе це їм утримати бізнес? Шукаючи відповіді, відвідали декілька приватних підприємств та поспілкувалися з їх власниками. Ось, наприклад, одне з харчових виробництв, розташованих у місті. Майже 30 років тут варять пиво та виготовляють безалкогольні напої, розповідає його засновниця. Тримати бізнес у прифронтовому місті, яке щодня обстрілюється ворогом, це виклик, говорить Оксана Петрівна. Ніхто не зна, куди прилетить чергова ракета. Але наш колектив дуже мужній, дуже любить свою роботу, любить свою батьківщину. І тому залишається на своїх робочих місцях. Важко працювати і в блекаути, говорить вона, бо все оснащення живиться від енергетики. Це дуже тяжко, тяжко. Наші робітники працюють ночами, коли є світло. Ми дуже переймаємося за нашу якість, тому що наше пиво не фільтроване, не пастеризоване, потребує постійної конкретної температури – 5 градусів. Генератор, який нам потрібен, дуже дорого коштує. На цей час у нас немає ще коштів його приобрести, але ми подали заявку до Євроспілки, і вона зараз знаходиться на розсмотренні. Отже, з огляду на те, в яких умовах харківські підприємці утримують бізнес і не лише виживають, а намагаються якось ще і розвивати свою справу, то скасування частини податків – це дуже важливе рішення з боку міської влади, зауважує власниця крафтової броварні. Тому що завдяки цьому рішенню ми не тільки компенсуємо наші незаплановані затрати на енергоносії, а також маємо можливість не піднімати рознічні ціни. Тим самим ми доносимо до наших містян те, що ми живемо у місті Харкові і працюємо у місті Харкові. Для мене особисто це рішення має більш важливе значення не з точки зору економіки і заощадження, а з точки зору того, що я бачу, що наш мер піклується про містян, про наш бізнес. Мер переймається нашими проблемами, мер знає наші проблеми і те, що дуже тяжко працювати в таких умовах. І завдяки цьому рішенню ми бачимо, що мер з нами в одній команді і прямуємо в місті до перемоги. А ось це вже приватний заклад зовсім іншого напрямку. Це дитячий садочок. Відкрився він у 2021-му. Тільки встали на ноги, розповідає засновниця, як розпочалось масштабне вторгнення. Здавалось би, війна і дитячий садочок – несумісні речі. Так воно і є. Тож перші місяці ніхто і не працював. Але згодом, говорить Інна Геннадіївна, були запити від батьків і потроху заклад став оживати. Дитині потрібне спілкування, і коли батьки приходять, вони перше, що кажуть – у нас немає спілкування у діток, і для них це просто, скажімо, велика як нагорода, як бонус якийсь, що діти тут можуть це робити. Та на
найголовніше сьогодні – це безпека, і це перше, що хвилює батьків. А реалії сьогодення такі, що і дорослі, і діти звикли і до тривог, і до навчання в укриттях. І коли ми туди потрапляємо, то це у нас подорож. Тобто ми кажемо дітям, що ми йдемо в подорож, і вони з задоволенням туди йдуть, і немає ніякої паніки. Зуміти вистояти в такий скрутний час. Попри війну, триматися і не згорнути бізнес, а розширити його, створивши додаткові робочі місця, це змогла зробити власниця цього приватного садочку. У нас 80% вихователів – це ВПО, внутрішньопереміщені особи, які приїхали до нас з Куп'янська у Харків і там далі. І вони з роботою, вони офіційно оформлені, вони отримують зарплатню і так далі. І це теж, я думаю, що велика, скажімо, можливість людям працювати. І скажу про те, що якщо немає віри в те, що твій бізнес буде далі йти, то можна і не починати. І головне те, що наша послуга, вона потрібна людям. І я думаю, що все буде і буде Харків процвітати. Тож саме для таких цілеспрямованих та люблячих своє рідне місто людей так важлива підтримка місцевої влади, каже Інна Геннадіївна. Бо навіть ті мізерні, скажімо, там для нас не короткотривалі несплати податків, ми можемо використовувати, мабуть, там на придбання якогось обладнання, тобто саме на діток. І ми дуже вдячні нашому керівництву міста Харкова за те, що про нас дбають, і харківський бізнес буде навіть такий невеличкий, як ми. Бо тут є діточки, які відвідують наш садочок, і батьки можуть в цей час працювати, і це теж, скажімо, поповнювати бюджет нашого міста, то я думаю, що це дуже велика для нас допомога. І ми ще раз кажу вдячні. Думаємо, що незалежно від того, скільки ще буде тривати війна, ми будемо вести свою діяльність з вірою і надією в перемогу. А ще підприємці кажуть, сподіваються і на те, що ухвалені пільги через 3 місяці будуть подовжені. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини. Підготовка будинків у Харкові до осінньо-зимового періоду триває. Наразі планові роботи виконуються в одній з багатоповерхівок Київського району. Тут працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють труби внутрішньобудинкових систем господарчої побутової каналізації. Сьогодні ми закінчили роботи по заміні близько 30 метрів трубопроводу каналізації. На цей момент будинки повністю підготовлена система водовідведення. До цього періоду були виконані роботи по ревізії запірної арматури на внутрішньобудинковій системі холодного водопостачання. Будинок повністю готовий до експлуатації в осінньо-зимовий період. За період з початку року у Київському районі було проведено 10 комплексних ремонтів систем холодного водопостачання, під час яких було замінено близько 500 метрів труб, розповідає начальник дільниці. І це лише частина виконаних робіт. На 25 будинках була зроблена заміна каналізації общою протяжністю біля 700 метрів. І зливову каналізацію ми поміняли на трьох будинках протяжністю около 50 метрів. Загалом же по місту, додає Валерій Харлан, начальник профільного управління, протягом сезону такі роботи заплановано виконати в 1100 будинках. Цього року через пошкодження обстрілами систем теплогенерації та дострокове закінчення опалювального сезону підготовчі роботи до наступного періоду у Харкові почали виконувати вже з 1 квітня, тобто на місяць раніше, ніж зазвичай, акцентував він. За місяць роботи ми підготовили із запланованих будинків близько 800 будинків внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання та водовідведення, які вже готові до експлуатації в осінньо-зимовий період. Ми в цих будинках виконали ревізію запірної арматури, заміна невеликих аварійних участків, профілактичну чистку господарсько-побутової каналізації, перевірку систем зливової каналізації. Також в цих будинках, крім обслуговування, виконуємо великі поточні ремонти. Заплановано по місту в цьому році виконати близько 540 будинках, заплановано виконати більш великі поточні ремонти. На цей час в цих будинках нами заплановано близько 38 кілометрів замінити
трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. На цей час виконано поточні ремонти в 220 будинках і замінено більше 11 кілометрів трубопроводу. Комунальники говорять, розуміють, як складно людям залишатись довгий час без води. Тож для того, щоб зменшити період відключення водопостачання, поточні ремонти виконують у декілька етапів. Спочатку підготовчі роботи і вже потім, лише в момент підключення нової змонтованої системи, відключають воду на декілька годин. І це суттєво покращує якість послуги. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини. Харків почав розквітати по своїх районах, і це не без участі міських озеленювачів, які своїми руками створюють яскраві та не схожі одна на одну квіткові картини. Ось в Новобаварському районі вже почала вимальовуватися одна з їхніх робіт. Два велетенських квітники наче наповнюються сонячними фарбами літа. В Харківському районі з'являться дві клумби. Клумби в етнічному стилі, на рожево-білому полотні, а також лимонно-помаранчевому. Такі красиві дві квіточки розквітнуть. Фахівці Харків-Зеленбуду висаджують рожеву піларгонію, тагетис лимонний, помаранчевий, також бітуні декількох видів. Це буде біла, рожева, червона. Роботи тривають. Наразі ми вже висадили половину запланованих квітів. Тобто день-два, і ці дві клумби вже будуть готові. Полтавському шляху з боку Холодногірського району ми вже закінчили квітники у вигляді яскравих метеликів. При створенні цієї клумби метелики ми використовували петунію трьох кольорів – біла, бургундія та червона. Крім того, були задіяні зелений хлорофітум та червоний ахірантус. В планах надалі ми продовжуємо озеленювати саме Полтавський шлях. Тепер це буде з боку Новобаварського району. Там ми плануємо висадити клумби у вигляді українських рушників. Також у Холодногірському районі з'являться квітники на Лопанській набережній, на вулиці Холодногірській, на Благовіщенській і далі. Тобто харків'яни зможуть помилуватися нашими квітами в усіх районах Харкова. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.